Ну що, друзі, знімаємо новий ленд-ліз, знову від москалів. Ізюм. Яка то вулиця? Їдемо далі. Це третє. Тут ще склади є. Даже не місце. Так, склади справа, справа що у нас? Його нет. Хоче, я ізюм знімаю. Не повірять? Автобус шкільний. Так, автобус і наліво, правильно? По трасі. Люди ходять. Це вже місцеві катаються. Друзі, ізюм наш. Як там, передавайте нашим, що ми... Це їхні САУ стоять. Прапор тут? Прапор ні, спочатку, на тих перших САУ. Ізюм наш. Церква ізюмі. Це тут вони були, склад їхній. САУ. Тут прапор? Ні, прапор там спочатку, на перший. На акації? Ну так, на ті перші. Це, о, але це мій прапор.